306 упаковок перших українських підгузків отримали 4 лікарні Дніпра. Усі вони місцевого виробництва, яке щойно запустила корпорація «Біосфера». Керівник корпорації виношував ідею 20 років. 6 травня він офіційно стартував. Першу партію повністю розподілили між 3 благодійними фондами Дніпра та Києва. Благодійний фонд «Кіддо» 7 травня роздав підгузки дитячим стаціонарам Дніпра. Ми дуже хотіли, щоб вона по-быстрому одразу дійшла получателя, тому що час таке, пандемія, тобто складності у всіх. Допустимо, вот ДКБ ми поставили, ми вважали, там 3200 штук буде різного розміру. Ну, тобто такой, ми думаємо, що якийсь період їм хватить, і вони будуть довольні. Примерно стільки ж ми поставили в центр матері ребенка Эмира Руднева. Ще у нас по плану завести в відділення дитячої кардіології. І ми дуже раді, що біосфера постійно підтримує нас, несмотря на те, що пандемія, вони дуже багато вкидають в боротьбу з коронавірусом, але при цьому не забувають регулярної підтримки дітей, лікарів. Предмети гігієни, зазначають лікарі, потрібні завжди. Приймають підгузки з незмінною вдячністю. До переліку обов'язкових закупівель для дитячих лікарень підгузки не входять. Про це кажуть і в Центрі матері та дитини імені Руднєва, і в обласній дитячій лікарні. У нас є національний перелік лікарських засобів, якими потрібно забезпечити 100% дітей, які знаходяться у нас на ліченні. К сожалению, це не входить памперси, средства уходу за ребенком не входять в нацперелік. І, відповідно, ми можемо їх закупити тільки в тому випадку, якщо у нас буде достатньо средств на все, що потрібно. На сьогоднішній день таких средств в лікарні ні в одній в Україні немає. І та допомога, яка оказується, це безцінна допомога. Дуже важливо мати предмет ухода, в частности памперсы. Это очень удобно. Удобно для персонала, удобно для детей. Есть же социально такие неблагополучные семьи, есть дети, которые родители с низким материальным уровнем и не могут позволить себе приобрести, а также есть дети, которые из детского дома. Это та категория, которая требует этих предметов ухода.